Давайте так, щоб було зрозуміло, я приведу деякі цифри, які ставлять на місце все те, що відбувається сьогодні із цифровим телебаченням. Значить, після того, як Зеонбуд, який був наскоро створений, одержав ліцензію, концерн був відсторонений від цього, почалось будівництво 4 мультиплексів. Звичайно, нормальні частоти прорахувати для цих мультиплексів не представлялося можливості. Тому вибрали все те, що можна було дати. І вийшло, що в нас недорозвиті мультиплекси, дуже мало потужні. Приведу цифри. Значить, у Т1, канал у Т1 має охоплення населення десь 93%. Це ці виміри проводилися в 90-ті роки, коли працювали на повну потужність всі передавачі, і кількість передавачів на той час було більше 450 одиниць різної потужності, від 50 кВт до 10 Вт. Що у нас із цифровим мультиплексом? Значить, на один мультиплекс задіяно 169 передавачів. Загальна потужність випромінювання цих передавачів – всього 60 кВт. Про які проценти 95 можна говорити, коли 850 і 60%? Ну, деякі фахівці говорять, що, мов, краще чутливість прийому цифрового. Ну, з цим можна погодитись. Давайте збільшимо в 5 разів. Що в 5 разів краще покривається, ну, мала потужність цифрового передавача, дозволяється порівняно з аналогом уменшити в 5 разів. Получається 300 Вт. Все рівно нікуди воно не дівається. Ніяких 95% бути не може. Ці розрахунки були, я думаю, що їх ніхто не робив в Укрчастоті. Просто вони видали, що це 95%, тому що їм це потрібно було обоснувати. З них це требували. Коли в концерні були проведені виміри, то оказалось, що не більше 60% територій покривається цифровим телебаченням. Ці, зразу ж, ці результати були сховані і нігде не оприлюднені. Зробив розрахунки Державна академія, Одеська академія зв'язку. Також вони підтверджують, на всіх форумах вони говорили, що не більше 60% покриття. Тобто бачимо, що якщо ми включаємо цифрове телебачення, то, як говорив Павло, ми втрачаємо дуже велику аудиторію населення, яке може дивитись телебачення. Що роблять наші сусіди в підтвердження того, що у нас не те? Білоруси, вони на одну область ставлять 12-14 передавачів. Потужність цих передавачів від кіловата до 2. Тобто десь на одну область сумарна потужність випромінювання біля 20 кВт. На одну область. У нас саме велика область – це 2,5. Німці, Берлін. Для того, щоб охопити і не дискредитувати цифрове телебачення, вони ставлять 4 передавача в Берліні. Потужність 2,10 кВт і 2 по кВт. Роблять на одній частоті синхронно. У нас в Києві що? У нас 2 кВт. Та Київ, якщо не кабельне телебачення, то він не зможе прийняти навіть
відсотків населення не зможе дивитися. У мене 8 кілометрів від опори, тільки побудували висотку, все. Я бігаю по квартирі з антеною, щоб знайти ці мультиплекси. Три знаходжу, четвертий – ні. Багато говорилось про те, що концерн би не зміг зробити це цифрове телебачення. І доручили ЗНБУ. Ну, зрозуміло, з яких причин. Це розказує Павел, і другі розкажуть. Ну, це міф. Чому? Мов, у концерну нема грошей. Ну, грошей ні в кого нема. Але ж ЗНБУ декларує, що він потратив на 4 мультиплекса десь 100 мільйонів доларів. Питання. Ну, по-перше, я проаналізував те, що построєно, побудовано. Я проаналізував, значить, на 40% це завищена ціна від того, що можна було побудувати. З другої сторони, а навіщо 4 мультиплекса недоразвитих? Коли можна було зробити 2 нормальних мультиплекса, і їх би кошторис був би, ну, допустим, 60, да, на 2, десь 30. З рахуванням того, що антенно-фідерні атракти в концерні є, є там резерв, з власними силами змонтують, обійшлося це б десь, ну, 20-25 мільйонів доларів. З тими же 32 каналами. Тому що цифрове телебачення DVB-T2 дозволяє в одному каналі до 16 програм. Говорять, що, мов, вони менше 8 тільки каналів дають, щоб була можливість високої чіткості транслювати. А навіщо сьогодні транслювати високої чіткості, коли в основному населення має стандартні телевізори, які не дозволяють приймати високу чіткість. Якщо вже хочемо розвивати мультиплекси із високою чіткістю, то це може бути окремий мультиплекс, який потрібно починати із великих міст, де заможні люди, де мають приймальне обладнання високої чіткості, і йти поступово нарощувати можливість прийому цього каналу і розповсюдження. Що робиться у нас в державі? Значить, ви чули, щоб концерн піднімав питання, що буде катастрофа, якщо буде виключено? Я не чув. Національна рада щось теж там бормоче. Мінінформ теж мовчить. То як будемо відключати, хто ж тоді буде, які програми буде дивитись наше населення? Мене це дивує. І дивує ще одне, що бандит Захарченко розуміється в телебаченні більше, ніж наша Нацрада і концерн РРТ. Сьогодні вони змонтували в Донецьку 10-ваттний цифровий передавач. 10-ваттний. 10-кіловаттний цифровий передавач. Встановили його на 360 метрів, і покриття, радіус покриття складає не менше 120 кілометрів. Тобто практично вся Донецька область, частина Луганської, частина Запорізької, частина Дніпропетровської області покривається тими бандитськими програмами.